Вітаю вас, друзі. Учора серйозно загострилась ситуація між Азербайджаном та Вірменією. Азербайджан розпочав бойові дії у Карабасі, заявивши про проведення антитерористичної операції з метою відновлення конституційного ладу. Камаз бо кастіє. У самій Вірменії у Єревані відбулись протести, як антиурядові, так і антиросійські. Владимир Путін убиває армян руками азербайджанців. Росія фон! Дуже сильно образили вірмени як міністра закордонних справ так званої Росії Лаврова, так і російського пропагандиста Соловйова. Чому так, яка щось кричить проти міністр іноземних справ Лаврова проти Путіна. Чому вони не хочуть піти і умереть? І немає жодного сумніву, якби так звана Росія зараз не була зайнята війною проти України, вона би 100% вже би воювала проти Вірменії. Це тихо сидяще, поки що будуще Україна. В худшому сенсі цього слова. Але про все, звісно, по порядку. А для початку я вам нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. На тлі конфлікту між Вірменією та Азербайджаном, який триває майже століття насправді, відносини між так званою Росією та Вірменією суттєво погіршуються. Нагадаю, іще минулого року Пашинян скаржився, що так звана Росія Вірменію кинула. Ну, к сожалению, ми не можемо сказати, що організація реагувала так, як ожидала Республіка Арменії. ОДКБ, тобто так звана Росія, відмовилась допомагати Вірменії у питанні конфлікту із Азербайджаном. У свою чергу, Вірменія відмовилась проводити навчання ОДКБ на своїй території, провела навчання із американцями і навіть надіслала до України вперше за російсько-українську війну нещодавно гуманітарну допомогу. У росіян це викликало неабияке обурення, і російські пропагандисти сиділи і втирались у студії. Власті армянські плюють. Сьогодні вони нам в лицо плюють. Значить, нам плюють в рожу. Плюють. Ну, просто плюють в Росію. Це плівок? Це пощечина? Паралельно ж ситуація між Вірменією та Азербайджаном у Карабасі суттєво загострювалась, і от учора почалось. Після оголошення Азербайджаном про проведення антитерористичної операції, Міністерство оборони Азербайджану почало застосовувати практично усі доступні види озброєнь. Артилерію, дрони камікадзе, балістичні ракети. Дрони, знову дрони, дуже багато дронів, і було завдано неодноразово ударів по позиціях вірмен. На жаль, удари були завдані не тільки по військових об'єктах, а також постраждало і цивільне населення. Повідомляється про 200 поранених і близько 20 загиблих. Про історію цього конфлікту, який триває вже більше 100 років, а також про передумови для нового загострення я розповідати не буду, бо це займе точно більше, ніж один випуск. Але вам для загального розуміння дещо поясню. На міжнародно визнаній території Азербайджану є така собі самопроголошена Нагірно-Карабаська республіка. Фактично її контролює Вірменія, і на цій території проживають переважно саме етнічні вірмени. Основні ж бої тривають за Лачинські коридор, це вузька ділянка між Вірменією та, власне, неконтрольованою урядом Азербайджану територією та поблизу так званої столиці, так званої республіки Степанакерт. Коли Азербайджан почав нову військову операцію, то Пашинян прийняв рішення не втручатися, тому що ці території сама Вірменія офіційно визнає територіями Азербайджану. Внаслідок цього у Єревані виникли великі протести. Так звана Росія, яка зазвичай постійно бореться за свій вплив у цьому регіоні, вирішила не втручатися і висловила глибоку занепокоєність. Ми глибоко стривожені різкою ескалацією ситуації в Нагорному Карабахі. На території Вірменії є російська військова база. Також у районі Карабаху є російські так звані миротворчі підрозділи, але вони у жодному разі не повинні та й не будуть втручатися. Ні, ну от просто мені цікаво зрозуміти, на якому основі ми зараз можемо піти і сказати,
сказать нашим миротворцам, нашей армії: так, ідіть і воюйте. Зараз російські пропагандисти та їхні офіційні особи просто такі голуби миру, хоча зовсім нещодавно вони закликали до агресії проти Азербайджана. Зачем нам нефтяна промисловість Азербайджана? Простий вопрос. Вона не нужна. А вона крайне уязвима. Якщо ми цього не зробимо, нас не буде. Хоча окремі російські депутати готові брати до рук зброю та їхати щось там защищати, але, на жаль, не можуть. От чесно говоря, якщо треба буде, я як лейтенант російської армії готов приїхати і підтримати наших парней. Ну, я розумію, що це невозможно зараз, але... От, парні, держитесь. Як я вже сказав, протести у Єревані були і біля будівлі уряду, можливо, будуть іще, а також учора протестувальники заблокували російське посольство. Убійці! Убійці! Но соросята кричать у посольства. Позорю великий армянський народ. І ви уявляєте, це ж навіть може дійти до того, що вірмени візьмуть і виженуть росіян із Вірменії. Тих росіян, які там насправді не потрібні і становлять загрозу тільки для самої Вірменії. Арменія повинна вишвирнути Росію із своєї території. Завтра вони потребують виводу наших миротворців. Післязавтра вони потребують виводу нашої воєнної бази. Але Захарова розповідає, що поки ще із так званими російськими миротворцями усе гаразд, вони працюють. В сложившейся обстановке російський миротворческий контингент продовжує виконувати свої задачі. Правда, по одній із позицій так званих російських миротворців учора прилетіло. Невідомо тільки із чиєї сторони, чи то били вірмени, чи то били азербайджанці, але їхнє розташування було знищене. Мы исходим из того, что безопасность наших миротворцев будет безоговорочно обеспечена всіми сторонами. Не буде. Зичу і азербайджанцям, і вірменам знищити якомога більше російських так званих миротворців. Мені поки складно прогнозувати, як там далі буде розвиватись ситуація, та і я не хотів би, якщо чесно, робити жодних прогнозів, але точно можна сказати одне. Ситуація у Карабасі, конфлікт між Вірменією та Азербайджаном точно послабить так звану Росію. Російські пропагандисти вже ниють про два ножа у спі. Это удар в спину. Ну а поки я записував цей випуск, вже з'явилися повідомлення про те, що так званий Нагірний Карабах капітулював. Рано чи пізно Вірменія поставить собі питання, навіщо взагалі російські військові на її території потрібні, і тоді їх почнуть виганяти. Самі російські пропагандисти розповідають, що уся ця історія – це спеціально підлаштована операція саме проти так званої Росії. Операція по видавлюванню Росії настільки комплексна, і вона представляє інтереси такого кількості стран, що не провести її було б преступлением проти собственних інтересів. І роблять усе це, звісно, кляті американці, для того, щоб показати, якою так звана Росія насправді є нікчемною. Для того, щоб показати, що Росія не дієспособна і не в состоянии ні обеспечить мир, ні обеспечить соблюдение своїх собственних інтересів. З одної лише этой целью були розв'язані всі протести і всі бойові дії, які відбуваються сейчас. І я ще учора у себе у соцмережах жартував, що у питанні конфлікту між Вірменією та Азербайджаном програє зрештою так звана Росія, але, здається, це були не зовсім жарти. Що там буде далі, іще ми із вами побачимо, але не забуваємо і про російсько-українську війну. Цієї ночі росіяни атакували Україну знову ірано-російськими безпілотниками, але якщо минулого року просто були удари по нашій території, то тепер удари є і по території так званої Росії. Наприклад, цієї ж ночі невідомий добрий безпілотник вдарив по російській на автобазі у Сочі. Погіршується становище російських військ також і на окремих ділянках фронту, і російські пропагандисти знову співають давно знайому нам пісню. БК
быка, давайте скажем мягко, нужно больше быка. Нужно очень сильно больше быка. Скаржаться російські пропагандисти також і на те, що сили оборони України на Херсонському напрямку на своїй землі роблять те, що хочуть. ВСУ займається тим, що віджимають куски території на всьому цьому участку. І особливо приємною новиною стало вчорашнє повідомлення самих російських окупантів про ракетний удар по штабу їхньої 7-ї десантної дивізії. Просто у момент, коли там була нарада. По другому командному пункту був прильот. Сьогодні є потери, але не завжди ця війна, постійно потери бувають. Це життя, нікуди не дінеться. Окупанти ниють, що подохло дуже багато їхніх офіцерів. Чекаємо на некрологи. Ну, а я нагадаю, що 7-ма дивізія ВДВ так званої Російської Федерації іще до середини липня перебувала на Херсонському напрямку, а зараз вони воюють проти України у напрямку села Роботине. Тобто це російські резерви, які так звана Росія перекидає із інших напрямків для утримання оборони у Запорізькій області. Ми воєнослужащі 7-ї десантно-штурмової дивізії «Горне». Знаходимося на Херсонському направленні. Росіяни змушені знімати підрозділи із інших напрямків фронту, аби утримати оборону на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Але їм рано чи пізно все ж таки це не вдасться. Ну а наше із вами завдання і далі підтримувати сили оборони України, щоб вони нищили іще більше ворога і щоб більше життів наших солдатів було врятовано. Завдяки вам ми передали до 59-ї бригади іще 100 дронів камікадзе. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та «Небо перемоги» за надані дрони, якими ми будемо знищувати російських окупантів та їхню техніку. Зробимо їм боляче. Ми з вами, ви з нами, разом ми сили, разом до перемоги. Слава Україні! На Луганщину до спецпризначенців приїхало іще 50 дронів від вас. Ми передова група спецпризначенців, які виконують бойові завдання зі знищення на Лиманському та Куп'янському напрямках. Дякуємо Сергію Стерненку та його спільноті за придбання нашому підрозділу 50 ударних FPV-дронів «Камікадзе». Кожен переданий силам оборони України дрон – це потенційно знищена або уражена одиниця військової техніки орків або його особовий склад. Наша русофобія недостатня. Слава Україні! Героям слава! Дронів у війську стає вже набагато більше. Протягом тільки останнього місяця ми передали у підрозділи завдяки вам стільки ж дронів, скільки за попередні 7 місяців. Це дуже крутий результат, але дронів треба іще більше. Тому я вас закликаю вкотре, продовжуйте підтримувати сили оборони України.